Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякую вам за гру. Чудова гра. Програвали 2-0 за ходом матчу. Вдалося вирвати перемогу. Як вважаєте, за рахунок чого ви обіграли суперника в цьому матчі? Я думаю, що за морально-вольових якостях ми вирвали цю перемогу, оскільки програвали 2-0, але попри перевагу суперника у рахунку, ми виражали за грою, у нас було більше метів, ми могли на стартових хвилинах забити 2 м'ячі, був ще один момент, коли пробував наш гравець, але ми змогли забити, перший нам залетів неймовірний гол, я вважаю, наш голкіпер трошечки, я думаю, десь прогавив момент удару, але ми потім зібралися та забили 2 м'ячі, ми були впевнені в нашій перемозі, ми переважали суперника за моментами, переважали суперника на полі за боротьбою, і ми дійсно, я думаю, що ми заслужили цю перемогу. Що ж, подякую вам за гарну гру і бажаю успіху в наступних матчах.